У родині Росох, яка живе у селі Богданівка колишньої Осторчівської сільради, розповідають, витребувати земельний пай намагаються з 2013 року. Для цього зібрали документи, що підтверджують їхнє право на частку землі. Добиваємося діда нашого пай. Ще Росохи Леонтія Олексійовича. Добиваємося батькові, ще нашому, моєму свекру. Владимиру Леонтьевичу. Зверталися поліцію, прокуратуру, в суди, та саме, давали документи, відправляли навіть і ми тоді з Зеленському. І до Зеленського відправляли. Ми відправляли. І немає ніякого здвигу. Житель села Іванівське Володимир Делюкін частку землі своєї матері намагається отримати з 1995 року. Я обращався во всі суди, во всі інстанції, не відписували все, що не положено, не положено матері. А що й вийшло? Спасибо Сергію Івановичу Чалому. Поїхав, добився, зробили експертизу в Києві. Підтвердили, що документи поділені, год переробили. І за счет того воно мати не вовремя вмерла. У колишній Сторчівській сільраді розпаювання земель відбулось у 1995 році, каже депутат Новомиколаївської селищної ради Сергій Чалий. Але, за його словами, зробили це з порушеннями. У Державному акті на право колективної власності на землю 1995 рік виправили на 96-й. І 20 людей, які померли у 95-му, виключили зі списків на паї. П'ятерки зробили шестерку. Ось тут Делюкіна. Під номером 60. Вона тут є, а сертифікати кончились. І везде відкази, відкази, відкази. Якщо людина в 95-му померла, це вона, виходить, померла до розпайовки. Йому не полагається пай. А якщо ж людина в 95-му померла, і в 95-му в них розпайовка була, їй полагається пай. За словами Сергія Чалого, факт підроблення державного акту у 2017 році довів Київський науково-дослідний інститут судових експертиз. Підроблена у державному акті і цифра, що вказує на кількість земель, які підлягали розпаюванню, каже депутат. Ми встановили, що з гектарів було 3260, так. А написано 348, ось очки все. Виходить, Держгеокадастри підробили для того, щоб менше людей отримало земельних ділянок пай. А також навіть після розпайовки люди не отримали своїх земельних ділянок пай, які працювали, яким полагається, викинули як цуценят. Загалом із майже 4000 гектарів землі, що передавали до колективної власності, 1000 загубили, каже Сергій Чалий. У документах цифри зазначені, але ані правоохоронні органи, ані судді не можуть встановити, де вони знаходяться, хто ними користується і скільки сплачує податків. Серед цієї загубленої землі 103 гектари, що раніше були під колгоспними садами. У 2014 році їх викорчували та, за словами Сергія Чалого, незаконно розподілили між представниками влади, бізнесу та силових структур. Дехто з них працював у громаді кілька місяців і отримав земельну ділянку. А понад 40 колишніх колгоспників досі не можуть отримати своїх часток, каже депутат. Сад 103 гектара, частина з нього передана приватну власність, частина використовується не за цільовим призначенням. Так само, де 70 гектарів сінокосу стали приватною власністю, і пайщики наші, і чужі стоять. А поліція не може встановити. Так само, де біля села Берестово 40 гектарів пасовище, ось кадастровий номер зроблений, виходить. А і досі за 6 років працівники поліції так і не встановили. Хто це написав заяву на виготовлення технічної документації, досі не встановили. У 2015-му люди написали колективне звернення до Новомиколаївського відділення поліції, аби з'ясувати, хто користується колективною власністю. 108 чоловік підписалося ще. 2.06.15 року відкрите кримінальне провадження 260-те за заявою, на якій підставі землі колективної власності, які підлягали розпаюванню, згідно карти розпаювань, передані в приватну власність. І досі працівники поліції за 6 років так і не встановили, хто ними користується, скільки сплачуються податки, на яких підставі. Вони в своїх відповідях дають на Державне бюро розслідування, місто Мелітополь перенаправляють. Кругова порука. Слідчий Дригайло Тарас В'ячеславович із Мелітопольського ДБР розслідував, так складу злочину немає. І суддя Новомиколаївського районного суду Запорізької обгубаного Роман Олегович здорово їх все прикриває, в них ніколи складу злочину немає.
За коментарями щодо ситуації з розпаюванням земель у селах колишньої Сторчівської сільради, журналісти Суспільного звернулися до голови Новомиколаївської селищної ради Сергія Шамайди, Держгеокадастру та Нацполіції в Запорізькій області. Голова селищної ради перебуває у відпустці, тож на його адресу 18 червня надіслали інформаційний запит. Чекаємо на відповідь у зазначений законом термін. Герман Дубінін, Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.